Ви дивитеся «Заман», 17 листопада, 994-й день анексії Криму. У студії Ескандер Меметов. Сьогодні у випуску. Верховна Рада виділила гроші для АТР. 227 за. Рішення прийнято. А хто вас просив, мешканці Генічеська, про те, чий газ їх гріє? У нас своего хватает газа. Герчани обурені поборами на капремонт своїх будинків. Мы вас будем менять. Окупанти знову використовують каральну психіатрію. Мусліма Алієва, якого окупанти звинувачують в участі у Хізбут-Тахрір, примусово вивезли до психіатричної лікарні. Швидше за все, для примусової експертизи вважає адвокат Еміль Курбетдінов. На його думку, найближчим часом всі 6 обвинувачених в цій так званій справі Хізбут-Тахрір потраплять під каток каральної психіатрії. Сейчас, на данный момент, мы постараемся непосредственно с ним увидеться уже там, куда его привезли. Я видел не так давно 6 постановлений в отношении 6 человек. Эти постановления, значит, предписывали всех вывести на принудительную психиатрическую экспертизу. Эти постановления были от Федеральной службы безопасности и уже были заверены. Проходження психіатричної експертизи не обов'язкове. Заступник голови Меджлісу Ільмі Умеров розповів, що стаття, за якою звинувачують Мусліма Алієва та інших фігурантів, не передбачує психіатричної експертизи. Днями всі 6 обвинувачених у так званій справі Хізбут-Тахрір відмовилися від експертизи в знак солідарності з Ільмі Умеровим. Тому що вони в знак солідарності со мною відказалися від амбулаторної психиатрической экспертизы, считая, что им нет необходимости проводить подобную экспертизу. Вообще при статье, которая им инкриминируется, психиатрическая экспертиза не является обязательной. Это тоже один из методов воздействия, один из методов давления или, можно сказать, одна большая пытка. В окупованому Криму чергові обшуки і затримання. В селі Відрадне Бахчисарайського району провело обшук в будинку шерифа Ганієва. З його 20-річного родича Еміра Хасанова нібито підозрюють у крадіжці. Хлопця відвезли у відділок поліції. В ході обшуку шукали наркотики, зброю, заборонену літературу. В селі Софіївка Сімфропольського району відбувся обшук у будинку місцевого підприємця Юсуфа, прізвище наразі невідоме. За повідомленням заступника голови Меджлісу Нарімана Джеліала, силовики привезли свідків з собою. Після обшуку вони відвезли сина власника будинка Фівзі до відділку поліції. Силовики увірвалися в дім, поставили на коліна і старших, і молодших. Бистро оглянули будинок. Тільки після того дозволили встати і почали самий обшук. Не дали дзвонити нікому. Микола Карпюк та Станіслав Клих подаватимуть позов до Європейського суду з прав людини. Вони вже підписали всі необхідні документи. За словами адвоката ув'язнених Ільї Новікова, здоров'я Карпюка і Клиха через дворічне перебування в СІЗО погіршилося. Позов – це тактичний хід, аби вплинути на вирок. Микола Карпюк та Станіслав Клих засуджені до 22,5 і 20 років відповідно за те, що вони нібито воювали проти російських військових на боці Республіки Ічкерія. Мы уверены в том, что если бы у нас было время дождаться решения Европейского суда, то решение было бы в нашу пользу, потому что там слишком много нарушений, на которые ЕСПЧ не может не обратить внимания. Но, к сожалению, у нас нет этого времени, мы не можем себе позволить ждать 2, 3, 4 года. 30 мільйонів для кримських телеканалів, серед яких АТР. Сьогодні Верховна Рада ухвалила відповідний законопроект. З другої спроби проголосували 227 депутатів. Наразі мої колеги готують сюжет до ефіру. На стихійників натравлять ОМОН. Голова проросійської адміністрації Криму Сергій Аксьонов закликав боротися зі стихійною торгівлею у Бахчисараї. Про це він заявив на раді з керівниками місцевих адміністрацій окупованого півострова. Крім того, всі, хто захоче торгувати на забороненій території, платитимуть штраф до 5 неоподаткованих мінімальних доходів громадян. В Бахчисарае, там, Юрий Николаевич, там надо будет вам высадиться
вместе с полицией, то есть как бы с ОМОНом, там у них мошенников, группа на стройплощадке проводит там самостоятельно там торговлю там сельхозпродукцией, собирает деньги с людей, то есть в данном случае ну, на месте не приспособлено, плевать на всех хотели, то есть ну просто вот обнаглевшие, то есть лица. Ну есть этот пример резиновой палкой по спине. В Керчі громадські збори перетворилися у бунт. Містяни зібралися, аби обговорити капремонт. Вони жаліються на зависокі тарифи. Коли почнеться сам ремонт, невідомо, і мешканці бояться, що не доживуть. Рахунок для капремонту спільний, тобто якщо мешканці одного будинку сплатять капремонт, то роботи не почнуться, допоки все місто не оплатить ремонт. Представники окупаційної влади намагалися пригрозити штрафами за несплачені рахунки, на що містяни запротестували. Во-первых, дома 50-х годов строились. Накопительный фонд – это и был для капремонта. Распался СССР. Этот накопительный фонд раздербонили. Мы сейчас должны опять платить за этот капремонт. Мы вас будем менять. Кримські міста втрачають дерева у Феодосії. Слідом за Сімферополем і Севастополем почалося масове випилювання дерев. Громадські активісти вважають, що таким чином йде розподіл міського бюджету. Кримський громадський працівник Олександр Таліпов розмістив відео, на якому видно, як в Феодосії випилюють цілий квартал дерев. Очевидно, так идет целенаправленное освоение средств бюджета путем вырубки живых и здоровых деревьев. Южный город Феодосия летом в солнцепек остается без малейшей тени. Варварское уничтожение. Сьогодні Верховна Рада виділила 30 мільйонів гривень для кримських телеканалів. Все-таки буду апелювати до колег, які зараз знаходяться в кулуарах, в їдальні. Перший віце-спікер Верховної Ради Ірина Геращенко кличе народних депутатів до сесійної зали. На порядку денному законопроект про внесення змін до бюджетного кодексу, які дозволять виділити кошти на підтримку телерадіокомпаній Криму і Севастополя. АТР – це був єдиний канал, який на весь світ в режимі онлайн демонстрував, як йде агресія російська. Більше жодного каналу там не було. Вони забрали нас все. Ми забрали наших дітей, журналістів, операторів. Ми їх перевезли до Києву. 60 людей ми тут розселили, які працюють на цьому каналі. Ми виходимо, ми ні на день не зупинилися. Ми виходимо, але ми не можемо все покривати. Під час обговорення більшість депутатів «за». Ми сьогодні маємо віддати шану цьому народу, який сьогодні лишається там, на окупованій території Криму. І сьогодні АТР – це є телекомпанія, яка мовить в Києві, в якої борги, якій не продовжують ліцензію, не хочуть цю ліцензію давати безкоштовно. Вдумайтеся, її дивляться ті представники кримсько-татарського народу по супутнику, по інтернету. Вони дивляться її, повірте, я це точно знаю. Ми повинні профінансувати єдину телерадіокомпанію, яка інформує кримських татар та українців, які знаходяться зараз в окупованому Криму, і повернути цими діями Крим до України. Однак депутат від «Відродження» Антон Яценко виступив проти, заявивши, що держава не може підтримувати приватні телеканали. Знов-таки, ця компанія не знаходиться в державній власності, і загальна концепція українська, якщо я не помиляюсь, ми приймали, що припинити взагалі фінансування будь-яких засобів масової інформації. Мова зараз іде фактично перерозподілити 30 мільйонів гривень на конкретно взяту компанію. Далі беруться до голосування, але законопроект не набирає голосів. Андрій Парубій чекає, доки зійдуться депутати, та ставить вдруге. Проголосувало 227 депутатів. Вітаємо пана Чубарова, вітаємо наших колег кримських татар. Я аж біг, щоб встигнути, дзвонив колега Логвинський. Мені було б соромно не проголосувати, я знав, що голосує фракція, я аж біг там з одного засідання. Шаркта Юз Бергенбір
Тарафтан Маджали. Я вважаю, що українців як політичну націю неможливо уявити без ролі кримських татар. 0 голосів від «Опоблоку» та «Самопомочі». Останні заявили, не братимуть участь у голосуваннях в парламенті, доки не буде розглянуте питання про притягнення до відповідальності депутата від «Опоблоку» Вадима Новинського. Це, звичайно, добре рішення, і ми підтримуємо його, і підтримували. І те, що сьогодні ми хотіли заакцентувати і вашу увагу, всього цього може бути не потрібно, коли парламент розвалять олігархічні корупційні сили. Документ набере чинності після підписання головою парламенту та президента України. Ельвіна Сейдбулаєва, Наталка Калінка, Асан Емінов, Заман, АТР. Газ в Генічеську є, і він український. Журналісти Крим Реалії спитали мешканців Херсонської області, чи знають вони про те, що просили в Путіна допомоги кримським газом. Я не просил, я даже не знал, что просили. У нас своего хватает газа, прямо Аксенов. Не знаю, я кто просил, у нас свой газ есть. К нему обращался с просьбой о газе, не слышала, конечно. Я считаю, что это вообще отвратительный поступок. Слышал, но это все ложь. Я не верю. А кто просил, вы знаете? Не знаю. Без понятия. Не знаю. Вы не просили? Нет, не просил. Створити парламентську комісію, розслідувати, куди йдуть гроші міжнародних донорів, виділених переселенцям. Такі вимоги сьогодні озвучили представники громадських організацій на пікеті біля Верховної Ради. За даними активістів, за 2 з гаком роки Євросоюз виділив близько 300 мільйонів євро на програми облаштування тих, хто був змушений виїхати з Криму і Донбасу. Дізнатися в Кабміні, куди пішли ці гроші, пікетувальники не змогли. На различные программы по адаптации переселенцев, на жилье и так далее было выделено Украине 300 миллионов евро на переселенцев. Они провели сами проверку выделенных средств, и оказалось, что на переселенцев с этой суммы было потрачено не более 5%. И вот это вот очень сильно возмущает нас. Речь идет о миллионах долларов, миллионах евро, которые заходили на Министерство финансов, которые заходили на Минрегионбуд, на Министерство социальной политики. Мы требуем, чтобы была проведена объективная проверка использования тех денежных средств, которые пришли в Украину. В Раді ЄС розглянуть безвізовий режим для України. Обговорення відбудеться на рівні Комітету постійних представників країн-членів. Пізніше мають провести переговори між Радою і Європарламентом. Після цього рішення ще має бути затверджене на пленарному засіданні Європарламенту і на засіданні Ради Євросоюзу. Перший іноземний лідер, з яким зустрінеться Дональд Трамп в якості президента, прем'єр-міністр Японії Сіндзьо Абе. Висловлені раніше заяви Трампа можуть створити напруженість у відносинах двох країн. Трамп заявив, що необхідно посилити американські війська на азіатській землі. Він також засудив велику торговельну угоду президента Обами з Японією та іншими країнами Азіатсько-Тихоокеанського регіону. Зустріч відбудеться сьогодні. А ось з російським колегою Трамп зможе зустрітися тільки після офіційного вступу на посаду, який відбудеться 20 січня. Радники політика переконали його не їхати до Москви до інаугурації. Президент США Барак Обама і лідери Євросоюзу обговорять розширення санкцій проти Росії. Зустріч, організована канцлером Німеччини Ангелою Меркель, відбудеться у Берліні. У ній братимуть участь лідери Великобританії, Франції, Італії та Іспанії. У Європі стурбовані заявами новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа про зближення з Росією і майбутнім санкцій проти Росії. Джонні Депп і Олег Сенцов. У рамках акції «У в'язниці за мистецтво» відомі артисти і музиканти привертають увагу світу до долі своїх колег, що опинилися за ґратами з політичних мотивів. У проєкті взяли участь відомі актори та музиканти. На підтримку кримського режисера, якому дали 20 років колонії за нібито терористичну діяльність, виступив голлівудський актор Джонні Депп. Члени групи Pussy Riot Надія Толокнікова нагадала про долю Нудєм Дурак. Це співачка з турецького Джизре, збирач курдського фольклору і музичний педагог. Її в минулому році засудили до 10,5 років у в'язниці за звинуваченням у пропаганді курдського сепаратизму. Наразі це всі новини. Дізнавайтеся більше від Ільдара Курцеїтова з наступного випуску «Заман». Будьте з АТР. До побачення.